В Україні з 1 квітня 2024 року подорожчає оформлення закордонного паспорта, оскільки поліграфікомбінат «Україна» змінює вартість бланків відповідного документа. 1 квітня 2024 року збільшилася вартість бланка документа персоналізованого, саме паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Вона зараз буде становити 606 гривень, коли вона була 504. І в загальному зараз вартість даної послуги, саме на закордонний паспорт, буде становити в терміновому порядку 1598 гривень, а в регламентному порядку 958 гривень. Як зазначають у міграційній службі, здорожчання вартості оформлення документів відбувалося поступово. Адже з 1 січня поточного року Кабмін збільшив і вартість оформлення паспорта громадянина України у вигляді ID-картки. З 1 січня у нас було здорожання українських паспортів у вигляді ID-карточок, а зараз поступово воно дійшло і до закордонних паспортів. Таким чином, у нас йде зараз з 1 квітня, зараз вже сплачують наші люди всі згідно нових тарифів. Послуга на оформлення таких документів є популярною в Мукачівському районному відділі. Тому підняття вартості не суттєво вплинуло на попит, розповідає Оксана Ліщук. Збільшення вартості бланку не злякало людей стосовно виготовлення, тому що складають якісь сімейні обставини, які люди змушені виїхати за кордон, чи навідати своїх рідню, чи втікаючи від війни. Тобто на якийсь попит воно нічого не помінялося. Як у нас була така кількість людей кожного дня, так вона і залишилася. Аби оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон, необхідно подати наступні документи. Першим ділом – це паспорт громадянина України, якщо ID-карточка, в якому внесений ідентифікаційний код, тоді ідентифікаційний код не потрібно, якщо є, тоді це йде як зміна інформації, обов'язково потрібно. І якщо тут зміна інформації, і людина зараз має змогу подавати документи два в одному. В принципі, вже люди більш осознано, і вони вже знають, що є така послуга одночасне оформлення, як паспорта громадянина України і паспорта громадянина України для виїзду за кордон. Наразі паспорт громадянина України для виїзду за кордон до 7 робочих днів та до 3 робочих днів у разі наявності підстав коштує 1598 гривень, а в звичайному порядку 958 гривень.